Голова міської організації Українського товариства мисливців і рибалок Григорій Каліновський розповідає, що мисливці у полі знайшли двох бурсуків і 5 мертвих зайців. Вчора наші мисливці передзвонили, що пішла масова загибель, що знайшли пару зайців, знайшли бурсука, знайшли пару птахів. По їхніх словах, що це виникло в результаті травлення невідомими ядохімікатами полів. І в першу чергу це вони підозрюють, що це мішей. Головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в області Ігор Возняк каже, що в лабораторії встановлять причину загибелі тварин. Підозра є на отруєння, так як спеціаліст тимбережу говорив, що протравлювалася посівні площі даних господарств. Буде відвезено в лабораторію міста Тернопіль і там проведуть дослідження. Григорій Каліновський викликав працівників екоінспекції. Будемо відбирати проби і визначати, від чого загинули дикі тварини. А потім встановимо і будемо про що говорити далі. Староста села Курники Тернопільського району Володимир Гунь повідомив, кому належать поля, де мисливці знайшли мертвих тварин. Знайшли в долині між землями, які відносяться до села Станікович і села Курники. Курницькі ці землі – це фермерська земля, обробляє фермер Дзензель Юрій. І друге, там, де поле не оброблене, це є землі одноосібників. Агроном товариства з обмеженою відповідальністю Стегниківського Юрій Самограй каже, хімічними речовинами поля не обробляли. Ми нічого не обробляли, на наших полях хімія не вносилась, ми боротьбу з мишами не проводили. На одному з полів ми побачили людей, що труять мишей. Миші труємо. А від якого ви підприємства? Дружба. За моєю спиною сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Дружба», що в селі Лозова Тернопільського району. Коментувати ситуацію тут нам відмовились. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.